Всесвіту, що наділяли землю величною силою, і коли земля наповнилась всіма стихіями, з'явились ті, які за покликом душі зберігають і сьогодні могутні сили чотирьох стихій. Вогонь надав їм неймовірної сили, енергії та бажання. Вода посилювала прагнення до розвитку та нових можливостей. Повітря підняло в політ фантазію та об'єднало всіх навколо зв'язком енергії та спілкування, а земля сіяла родючість та стабільність. Володіючи таким скарбом, вони почали сипати свої знання в натовп допитливих очей. Вони – могутня та рушійна сила. Вони – освітяни. Thank you.
Шановні пані та панове! Вітаємо велику освітянську родину на щорічній церемонії нагородження переможців почесної відзнаки управління освіти Конотопської міської ради Феліца 2021. Святкова зала, осінні квіти, привітання. Цей день вашого професійного свята, дарований щедрою осінню в знак щасливої долі. Цей день, осяяний сотнями щирих усмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі освітяни. Суворим і ніжним, мудрим і чуйним, тим, хто кожен день відкриває шлях таємниць, тим, хто є другом та порадником у скрутну хвилину, тим, кому горде це ім'я – освітянин, ми присвячуємо сьогоднішнє свято. Відкриваємо церемонію нагородження почесною відзнакою Феліца 2021. Rock, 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 rock
повагою ставилися в усі часи, унікальна. Адже в ній поєднана сила тих стихій, які постійно рухаються вперед та допомагають плекати таланти. Вчитель – це не просто високоосвічена людина, а насамперед той, хто вміє передати свої знання іншим, хто своїм серцем і розумом формує майбутню людину, суспільство і, зрештою, усю цивілізацію. Багатий духовний світ, широкий професійний кругозір, творчість та натхнення наших педагогів рано чи пізно стають поціненими. А їх нелегка, але така важлива справа шанується і винагороджується. До слова привітання запрошується міський голова Артем Семенігін. Слава Україні! Завжди в таких заходах дуже складно підібрати слова для виступу. Важко зібрати всі емоції, які вирують в душі, в одну купу і перетворити їх в слова. Важко, тому що вчитель – це завжди як і друга мама, як і другий батько. Школа взагалі – це сім'я, університет – це родина. Технікум – це взагалі просто, мабуть, найкраще для мене були сторінки мого життя. Я хочу привітати в цей святковий день всіх людей, які дотичні до цієї святої справи. Хочу побажати міцного здоров'я, нервів, міцних витримувати всі ті навантаження, які випадають на ваше життя. Я бачу, що в ці буремні, скажімо так, часи, які у нас зараз є, а це все в першу чергу завдяки, так би мовити, пандемії COVID-19, як наша педагогічна галузь є насправді такою гнучкою, яка пристосовується, знаходить вихід з ситуації, які виникають буквально ввечері, а на ранок вже треба бути готовим. Складно, дійсно, але ви справляєтесь. І це не може не захоплювати. Я вами захоплююсь, я вас люблю. Зі святом вас! За високий професіоналізм, значні особисті досягнення в галузі освіти та з нагоди Дня працівників освіти оголошуються. Зимовець Тетяні Семенівні, вихователю Конотопського дошкільного навчального закладу «Ясна садок» номер 1 «Орлятко». Шановні наворожені, просимо вас залишатися на сцені для загального фото. Потьомкіну Євгенію Олеговичу, вчителю-дефектологу Конотопської спеціалізованої школи 2-3 ступенів номер 2. Провідному спеціалісту сектору нормативності освіти та кадрової роботи Управління освіти Конотопської міської ради Сумської області. Заріцькій Олені Олександрівні, заступнику головного бухгалтера централізованої бухгалтерії Управління освіти Конотопської міської ради Сумської області. Волошиній Олені Сергіївні, музичному керівнику Конотопського дошкільного навчального закладу «Ясла садок» номер 8 «Волошка». Паладіній Світлані Миколаївні, учителю історії правознавства Конотопської загальноосвітньої школи номер 13. Ігнатенко Олені Анатоліївні, викладачу театральних дисциплін Конотопської дитячої школи мистецтв. Білоус Людмилі Іванівні, заступнику директора навчально-виховної роботи Державного професійного технічного закладу Конотопське вище професійне училище. Thank you.
Багаторічна важка праця і наполегливість наших освітян, поєднані з могутніми даруваннями природних стихій, є гарантами високого успіху в майбутньому і сьогоденні. Адже саме професіонали здатні нести відповідальність за свою справу і людей та спроможні впливати на розвиток суспільства. До вітального слова та нагородження запрошується депутат Сумської обласної ради, помічник народного депутата Ігоря Молотка Тетяна Сезон. Шановні освітяни, щиро вітаємо разом з Ігорем Федоровичем вас з професійним святом. Мені в житті дуже пощастило, бо я 18 років була освітянином. Мені дуже пощастило тим, що на своєму життєвому шляху я зустрічала мудрих педагогів-освітян, гарних наставників, які були чуйними, професійними і, головне, вчили нас бути людьми, вчили людяності. Це моя рідна сьома школа. Дякую сьомій школі. Знаєте, освітянин – це той, який не працює з 8 до 17. Це той, який працює 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Оце і є освітянин. Сито освітянське, воно просіє всіх тих, хто не вартий цієї професії. Випадкових людей немає в освіті. Залишаються тільки ті, які віддані своїй справі. Ви не тільки даєте знання. Ви вчите думати, приймати правильні рішення, відстоювати свою думку, поважати думку інших. Ви плекаєте дитячу мрію і ведете цю мрію по сходинкам до тих пір, поки ця мрія не збудеться. Ви великі люди. Варті великої пошани. Ігор Федорович Молоток передає вам найщиріші вітання. Дякую за підтримку. Дякую за вашу роботу. Знаєте, чого хочеться сьогодні побажати вам? Перш за все, великої поваги. Поваги і вдячності від учнів, від батьків, від суспільства, від держави. Будьте просто щасливими. Кожен учитель, кожен наш навчальний заклад. Зі святом нас, дорогі освітяни! Подяки народного депутата України Ігоря Молотка оголошується Юрченко Олександру Володимировичу за багаторічну сумлінну працю, вірність професії, відповідальність та наполегливість під час виконання службових обов'язків, значний особистий внесок у розвиток загальної середньої освіти та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Далі присутній Олександр Володимирович, але я дуже прошу вас, давайте підтримаємо оплесками людину, педагогічний стаж якої важко навіть вимовити. Людину, яка більше 40 років очолювала навчальний заклад, п'яту школу. Оплески Олександру Володимировичу. Подяка оголошується Оршеніній Світлані Павлівні, директору Понадобської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10. За сумлінну творчу працю, високий рівень професіоналізму, досягнуті успіхи у сфері освіти, реалізацію нових освітянських програм, вагомий внесок у справу навчання та виховання підростаючого покоління та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Демиденко Наталії Борисівні, вчителю логопеду, голові первинної профспілкової організації дошкільного навчального закладу «Ясла-садок» номер 3 «Теремо». За сумлінну творчу працю, значний особистий внесок у розвиток дошкільної освіти, багаторічну високопрофесійну роботу у профспілці та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Яловому Олександру Григоровичу за багаторічну сумлінну працю на освітянській ниві, вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, розвиток спортивно-масової роботи та з нагоди Дня працівників освіти. Like a flower planted in the field.
Солідна праця, невичерпна творчість, постійний пошук та високі досягнення – це самі ті складові, за допомогою яких педагоги ведуть своїх учнів у дивовижний світ знань. І з року в рік вчитель продовжує себе у своїх учнях. Його думки, почуття щиро віддані дітям. Він працює на майбутнє, підкоривши найпотужніші природні стихії. А образ улюбленого вчителя, доброго і вимогливого для кожного з нас, залишиться в пам'яті на все життя. Шановні педагоги, з нагоди професійного свята на сцену для привітання запрошується перший заступник міського голови Людмила Ігнатенко. Осінь. Неймовірна пора. Багато яскравих кольорів, які виблискують в протемному світлі. По-особливому світить сонце, урочисто вбраний ліс, вкритий килимом опалого листя. Вчитель. Так-так, саме вчитель. Такий вибір, здавалось їй, зробила її підсвідомість. Вона багато разів прокручувала в себе в голові той перший її робочий день, той перший її урок. Цей час переповнювали її різні відчуття – хвилювання, страху, любові, гордості. Здавалося, вона готова до цього дня. Перший урок – начебто легко, можливо, клас був таким. А ось другий – важко. Вона зрозуміла важко. 27, а то й більше дітей, 45 хвилин і 7 уроків підряд. Вона зрозуміла. Останній урок. Сіла. Закрила очі. І ось тоді її свідомість зробила вибір за неї. Вона вчитель. Я хочу подякувати вам всім, хто колись і чия свідомість колись зробила такий вибір. Важко і вчительці більше, ніж 45 хвилин дати знання. Інколи важко просто їх посадити і втримати. Їх – це наших дітей, наше майбутнє. Для того, щоб освітній процес відбувався комфортно, на сьогоднішній день у нас у галузі працює 1699 людей. Людей великих, які кожен своєю цеглинкою праці вибудовує нашу державу і нашу країну і будує світ. Я бажаю вам безхмарного неба. Я бажаю вам золотавих кольорів у вашому житті, неймовірних злетів і успіхів, і якомога більше білих смуг на вашому шляху. Зі святом, любі освітяни! За ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання посадових обов'язків та вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки. Подяка Міністерства освіти і науки України оголошується Благодаровій Юлії Сергіївні, практичному психологу Понятовської спеціалізованої школи номер 9. Василенку Володимиру Олексійовичу, вчителю фізики Конотопської спеціалізованої школи номер 12. Дубровій Оксані Анатоліївні, вихователю логопедичної групи Конотопського дошкільного навчального закладу «Ясно-садок» номер 11, Вітерець. Панчук Інні Іванівні, практичному психологу Конотопського дошкільного навчального закладу «Ясно-садок» номер 1, Орлянка. Юрченко Ганні Геннадівні, керівнику гуртка Конотопського центру дитячо-юнацької творчості. Очі.
почесною грамотою голови Сумської обласної адміністрації за сумлінну працю, професійну компетентність, результативну роботу, вагомий внесок у розвиток освітньої галузі Сумщини та з нагоди Дня працівників освіти нагороджується Рижкова Наталія Анатоліївна, директор Конотопського дошкільного навчального закладу номер 7 «Золотий ключик». Почесною грамотою Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, професійну компетентність, результативну роботу, вагомий внесок у розвиток освітньої галузі Сумщини та підготовку 200 бальника на ЗНО з біології в 2021 році нагороджується Риженко Руслана Анатоліївна, вчитель біології Конотопської спеціалізованої школи номер 3. Почесною грамотою Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, професійну компетентність, результативну роботу, вагомий внесок у розвиток освітньої галузі Сумщини та підготовку 200-бальника на ЗНО з географії в 2021 році нагороджується Чорній Людмила Йосипівна, вчитель географії Конотопської гімназії. Дорогие педагоги, от себя лично, от нашей
Тимонтовської районної ради, на сьогодні Полтавського корпусу. Хочу поздравити вас з праздником. З вашим праздником всього вам самого найкращого. Як говориться, учитель – це одна з найважливіших професій, яка формує націю. От вас багато залежить, які діти у нас вийдуть зі школи. Тому вам низький поклон і всього самого найкращого. В першу чергу здоров'я. Подяка оголошується за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у справу виховання та навчання підростаючого покоління, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди дня працівників освіти Панченко Олені Миколаївні. Вчителю фізичної культури Конотопської загальноосвітньої школи номер 7. А також подяка оголошується Марусиченко Людмилі Миколаївні, педагогу-організатору Конотопського НВК, загальноосвітня школа першого ступеню, дошкільний навчальний заклад Конотопської міської ради. А місяць тому ми відзначили ювілейне державне свято. У серцях народу України серпнева блакить неба і жовто-гарячий зерновий лан. Залишаються барвами української державності символ свободи та праці. За 30 років незалежності ми зрозуміли, що державотворення – то не суцільне святкування, а насамперед великий труд. Кожен громадянин має усвідомити, що його власний внесок у скарбницю незалежності може стати вирішальним. З нагоди ювілейної дати за багаторічну активну профспілкову громадську діяльність заснована пам'ятна ювілейна медаль «30 років незалежності України». До вітального слова та вручення пам'ятних ювілейних медалей на сцену запрошується голова міської організації профспілки працівників освіти і науки України Олена Бугара. У вітальному слові з нагоди 30-річчя незалежності нашої держави міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет дослівно вимовив ось такі слова. Освіта – це стратегічний простір, де народжується ерудоване та креативне суспільство, від якого залежить розвиток держави. Ось у цих словах професійна місія вас, дорогі наші освітяни. Про визначну роль і надважливу вашу місію говорили на урочистостях з нагоди Дня працівника, які відбулись нещодавно в області. Про це говорили і голова обласної адміністрації Дмитро Живицький. Про це говорив і голова обласної ради Віктор Федорченко. Про це говорила і очільниця департаменту Вікторія Гробова та інші почесні гості. Найбільше за що дякували нам, це за те, що ви допомагаєте прийдешнім поколінням зберегти пам'ять минулого, за те, що сьогодні допомагаєте порозумітись, знайти спільну мову між різними поколіннями сьогодення, і за те, що, не дивлячись на виклики нашого часу, ви допомагаєте впевнено дивитись у майбутнє. Тож сподіваємось, що усвідомлення державних творців допоможуть нам не тільки словами, але й справами у майбутньому відчути
роботу про освітню галузь. Ну і безумовно хочеться побажати наснаги, щоб ви могли гордитись здобутками своїх вихованців і учнів, а вони бумерангово гордились вами. Хочеться побажати комфорту у наших жіночих освітянських квітниках нашим чоловікам, яким дуже нелегко. Давайте ми їх привітаємо. І безумовно, побажати всім нам любові. Бо як співається у дитячій пісні, коли нас люблять, ми розквітаємо, як квіти, і сяємо, як сонце. Тож давайте будемо їм допомагати саме в цьому. За багаторічну активну профспілкову громадську діяльність ювілейними медалями 30 років незалежності України нагороджується Прокопець Віктор Михайлович, вчитель, голова первинної профспілкової організації Хмельницької спеціалізованої школи номер 2. Просимо всіх нагороджених залишитись на сцені для загального фото. Супрун Єлизавета Васильівна, вчитель, голова первинної профспілкової організації Конотопської загальноосвітньої школи номер 5. Панюка Марина Володимирівна, вчитель, голова первинної профспілкової організації Конотопської спеціалізованої школи номер 12. Полинко Людмила Борисівна, вихователь, голова первинної профспілкової організації дитячого навчального закладу номер 4. Сонечко. Карпенко Ірина Михайлівна, директор Конотопської спеціалізованої школи номер 3.
Відданість улюбленій справі, терпіння і професіоналізм – головний талант учителя. Ніщо так не возвеличує і не дає права відчути себе щасливою і успішною людиною, як самовіддана праця, в яку віриш і яку любиш. Протягом 22 років історія успіху, перемог і досягнень збирає достойних освітян нашого міста на урочисту церемонію нагородження почесною відзнакою управління освіти Конотопської міської ради «Феліца». Сьогодні саме той день, коли за значні трудові досягнення кращим освітянам вручають заслужені нагороди. Тож, саме зараз, в цій залі, найочікуваніший момент – грандіозний фінал святкового вечора. Зустрічайте щасливих лауреатів, володарів почесної відзнаки «Феліца 2021». У номінації «Впевненість і результат» нагороджується Боярчук Наталія Дмитрівна. 13 років очолює колектив Конотопського дошкільного навчального закладу «Ясна садок номер 13 Веселка». Наталія Дмитрівна досвідчений, впевнений та компетентний керівник. Постійно знаходиться у творчому пошуку, професіонал своєї справи. За час роботи в закладі виявила високий рівень професіоналізму, ініціативи та творчості, вміє вдало організовувати колектив для досягнення поставлених завдань. У номінації «Провідник у світ професій» нагороджується Немеш Оксана Миколаївна, завідувачка методичним кабінетом, викладач-методист вищої категорії комунального закладу Сумської обласної ради Конотопський фаховий медичний коледж. Як викладач історії Оксана Миколаївна разом зі своїми студентами займається пошуково-дослідницькою та краєзнавчою роботою, залучаючи молодь до вивчення історії рідного краю. Брала участь у всеукраїнських конференціях «Україна понад усе». Досконало володіє всім арсеналом інноваційних педагогічних технологій та доцільно їх використовує в освітньому процесі. У номінації «Творчість і професіоналізм» нагороджується Цимбал Тетяна Олександрівна, учителю музичного мистецтва Конотопської загальноосвітньої школи номер 10. Завдяки своїй педагогічній діяльності досягла значної результативності та високої виконавської майстерності учнів, які неодноразово ставали переможцями та призерами пісенних фестивалів і конкурсів міського, обласного та всеукраїнського рівнів. «Барвисте дитинство», «Соколині зорі», «Від серця до серця», «Євробачення» та інші. Тетяна Олександрівна – шанований учитель, майстер своєї справи. У номінації «Чарівниця дитячих мрій» нагороджується Сахнюк Тетяна Вікторівна. Працює в Конотопському дошкільному навчальному закладі «Ясна садок» номер 12 «Райдужний» з моменту його відкриття. Спочатку на посаді вихователя, а останні 24 роки – на посаді вихователя-методиста. Тетяна Вікторівна є керівником методичного об'єднання вихователів груп раннього віку. У своїй роботі проявляє високий рівень професіоналізму, ініціативи та творчості. Забезпечує сприятливі умови для ефективного впровадження в практику роботи педагогів, професійних методик, сучасних досягнень науковців та практиків, педагогічних інновацій та технологій. У номінації «Педагогічна майстерність» нагороджується Побігайленко Тетяна Валентинівна. Працює в Конотопській загальноосвітній школі номер 13, 31 рік. З них 28 років класним керівником, вчителем української мови та літератури. 3 роки на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. Серйозно вивчає індивідуальні особливості своїх учнів, веде власні педагогічні спостереження, підтримує тісний зв'язок із батьками. Результатом її роботи є зайняте перше місце у міському конкурсі «Кращий класний керівник 2013 року». У номінації «Інновація та креативність»
Нагороджується Антоненко Наталія Валерівна, вчитель математики Конотопської гімназії, активна учасниця афілійованих конференцій «Міді-Едхем», програм підтримки освітніх реформ в Україні «Демократична школа», координатор математичних конкурсів «Математичні вітрила» та «Математичний пентагон». Наталія Валерівна створила електронні навчальні посібники з математики, інтерактивну інфографіку, інтерактивний посібник «Подібність трикутників». Учні Наталії Валерівни є учасниками та переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад з математики та науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру». У номінації «Повага і наполегливість» нагороджується Щербина Віктор Борисович, директор Підлипанської загальноосвітньої школи. За 11 років роботи на посаді директора школи зарекомендував себе досвідченим, ініціативним керівником. Створив творчий, продуктивний мікроклімат у колективі. Спробував команду однодумців. Стиль керівництва Віктора Борисовича відображає вміння координувати і направляти діяльність педагогічного колективу в позитивне русло в реалізації поставлених завдань. У номінації «Творчість і натхнення» нагороджується Гланс Юлія Сергіївна, керівник зразкового вокального колективу «Домісовка» Конотопського центру дитячо-юнацької творчості. Має власний стиль педагогічної діяльності у контексті особистісно зорієнтованого підходу до вихованців. У 2020 році Юлія Сергіївна стала переможницею другого етапу всеукраїнського конкурсу «Джерело творчості» в номінації «Керівник гуртка 2020 вокальний напрям». Вміє створити в колективі атмосферу взаємної поваги, доброзичливості та відповідальності. Її вихованці є неодноразовими переможцями міжнародних та всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Сучасна, яскрава, творчо і креативно підходить до своєї справи. У номінації «Сучасність та винахідливість» нагороджується Прасов Ілона Олександрівна, учитель-логопед Конотопського дошкільного навчального закладу «Ясна-садок номер 3 Теремок». Проявляє високий рівень професіоналізму, ініціативу, добре володіє ефективними формами та методами навчально-корекційного процесу, інноваційними освітніми методиками і технологіями. Активно їх використовує та поширює у професійному середовищі, вирізняється творчим стилем діяльності. Працює над проблемою використання інноваційних технологій у подоланні мовленнєвих порушень. У номінації «Скарбник мудрості» нагороджується Ляляєва Наталія Борисівна, завідувачка бібліотекою Конотопської загальноосвітньої школи номер 11. Протягом 43 років на високому рівні організовує роботу інформаційно-бібліотечного центру. Створила підбірку матеріалів про видатних особистостей міста і школи. Плідно займається пропагандою книг у учнівських колективах. Добра, сумлінна, відповідально підходить до своєї справи. У номінації «Ділова компетентність» нагороджується Блонова Тетяна Миколаївна, директор комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр Конотопської міської ради», вчитель-дефектолог, спеціальний психолог, засновниця центру, координатор галузі «Інклюзивна та спеціальна освіта в місті», активна учасниця всеукраїнських, обласних, міських заходів з питань інклюзивного навчання, переможниця міжнародного проєкту Digital Lab «Інклюзивна освіта», акторка статей та публікацій з питань навчання дітей з особливими освітніми потребами. У номінації «Досвід і багатогранність» нагороджується Сологуб Оксана Іванівна, вчитель фізики Конотопської спеціалізованої школи номер 3. Ваші оплески, будь ласка. Та у номінації «Турбота та енергійність» нагороджується Шелест Наталія Миколаївна, вчитель початкових класів навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи першого ступеня. На жаль, з поважних причин ці дві особи відсутні сьогодні на святі. Для привітання та вручення почесної відзнаки «Феліца 2021» на сцену запрошується виконуючий обов'язки начальника управління освіти Олена Король. Я люблю тебе, коли ти дихаєш на мене терпким запахом хризантем, коли по вітру розвивається ніжна мережа бабиного літа, коли ти обіймаєш мене ранковими молочними туманами, коли ти дивишся на мене палким
поглядом Жоржин. Я люблю тебе, осінь, плаксиво, ласкаво, мрійливо, тихо, душевно. І запахом прілого листя, мелодією дощу та солодким чаєм. І нехай для всіх присутніх в цій залі цей солодкий напій у склянці буде очищений від черінок смутків та негаразд. Із ароматом надії, крихтою сподівань та яскраво-бурштинового кольору щастя. Колись давно, ще зовсім юною, саме 1 жовтня я прийшла працювати у світ. 19 років минуло з того дня. Багато змін зазнала освіта, але я завжди залишалася їй вірною. Я люблю тебе, освіта. Якось ти прошепотіла мені, що і ти мене любиш. А я повірила. Сьогодні осінь і освіта зібрала у цій залі людей, які перетворюють вогники у своїх долонях на великий і сильний вогонь. Вогонь знань, подарований людям ще безсмертним Прометеєм. І я точно знаю, які би зміни не відбувалися, і пройдуть роки, віки, тисячоліття, але допоки триватиме життя на землі, вічними будуть залишатися любов і добро, які випромінюють і несуть такі люди, як ви. Безмежна вдячність і низький уклін вам, шановні і любимі мої освітяни. Свято вас! Для вручення почесної відзнаки «Вдовиця» на сцену запрошується міський голова Артем Семенікін. Можемо нагороджувати наших вдовиців, а ми ще бурхливішими оплесками підтримаємо їх. We'll be right back.
Святом вас, дорогі освітяни! Нехай вас завжди оточують повага і любов, доброзичливість, життєрадість, визнання та вдячність. А ми не прощаємось з вами, а ми говоримо вам до нових зустрічей!